Обстріли щодня. У таких умовах живуть у Гуляйполі. Звісно, боюсь, хоч як мужик, боюсь. У мене жінка просто тут, де службовець, вона несе службу. Да, дітей немає, відправи, тому що дітям тут знаходиться неможливо. Вони знищують, це геноцид, український народ. Не дай Бог, звісно, що вони сюди зайдуть, мене тут не буде. Я не буду під ними жити, ніколи в житті. Хати горять, криші горять, люди бідні, бідкаються, води нема, світу нема, газу нема, нема нічого. Магазини всі закриті, все. Я не можу виїхати, ви знаєте, не можу. Не можу, я, розумієте, ну, на 2000 не виїжджаю. А пенсію виплачують? 2000, дві, ну покровки тільки пенсія і все. Суттєво зруйнований історичний центр Гуляйполя. Два тижні тому снаряд влучив у міську пам'ятку архітектури – старовинний паровий млин, зведений наприкінці позаминулого століття. Ну, слава Богу, він залишився не зруйнований повністю, але всередині, звісно, там якісь будуть пошкодження. Ми чітко перевіряємо, де приходить, де виходить, чим стріляють, як стріляють. Всі руйнування у місті ретельно фіксуються, аби після перемоги загарбник відшкодував кошти на відновлення столиці Махновського краю, каже гуляйпільський міський голова Сергій Ярмак. А поки ж гуляйпільці виживають, зокрема, і завдяки гуманітарній допомозі. Її привіз волонтер Станіслав Стойков. Тут продукти та ліки. У міській лікарні працюють близько 60 медиків, із них четверо – на швидкій. Четвертий місяць ні світла, ні газу, ні води. Так, просто на виживання. Що дійсно, ну, спочатку було дуже важко, тепер вже якось привикли. Продукти містянам. Тут їх щонайменше 4 тисячі. Ми розвозимо воду і по кварталах багатоквартирних будинків, і по приватному сектору. Отримали від благодійних організацій, я заказував ємкостя, це куби, кубові бочки з водою. Три рази на тиждень із Гуляйполя вивозять людей. Понеділок, середа, п'ятниця возимо до міста Запоріжжя, отуда отримуємо гуманітарну допомогу, завозимо. Також завдяки роботі в лінії з волонтерами, волонтери нам допомагають, також проводять і гуманітарну допомогу, це і продуктові набори, і гігієнічні набори, і максимально роздаємо людям. Станіслав Стойков знову приїде сюди наступного тижня. Каже, привезе зарядні пристрої та сонячні батареї. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.